Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, статтю, розповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні! Мої вітання, це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми подивимось, як Веном може бути нянькою. Будемо дуже багато докопуватись і почуємо мотив, який знищує всю франшизу. Тож готуй смаколики, це фільм «Паранормальне явище 5». Приємного перегляду! Ось ми нарешті дійшли до фінальної частини франшизи. Так, я пропустив спін-офф про Токіо, і там ще вийшла якась частина про якогось там найближчого родича, але ми до них навряд чи будемо доходити. Тож, якщо згадати попередні частини за пару речень, то там Шабаш Відьом, Демон чи ніяк не в***ти від однієї сім'ї, Пацан Хантер, що постійно губиться, ну і всі потихеньку помирають. Якщо ти не розумієш, про що ми тут розмовляємо, то раджу тобі передивитися попередні частини. Бо там творці таку городуху нагородили, що в двох словах не поясниш. Широкою, не широкою! Що в цій частині цікавого для нас, окрім сюжету? Ну, по-перше, це те, що вони в назву приліпили 3D. Але в ці роки будь-хто ліпив свої назви 3D, навіть якщо фільм не обов'язково видовищний. Далі, у нас, виходячи з касту, з'явиться актор, що грає демона Тобі. До речі, це Марк Стегер. Він зазвичай грає монстрів у кіно. Одна з найвідоміших його ролей останнім часом – це Демогоргон із серіалу «Дивні дива». Тож я тобі пропоную не затримуватись, або скоріше перейти до цього кіно. Вел, а звідки в тебе така кльова обкладинка на відео з'явилася? Дякую, що не нав'язливо запитав. Ці обкладинки малює CGI-дизайнер OneSide. Тож, якщо тобі потрібні обкладинки для відео або інші кльові графічні дизайнерські рішення, то раджу тобі звернутися саме до нього. Ну, диви, які обкладинки я робив сам собі. А які зробив він? Я думаю, тут і так все очевидно. Тож оце його інстаграм, також в описі до відео є посилання на нього. Переходь, додавай стилю собі і своїм проектам. А починається фільм з фінальної сцени третьої частини фільму, де вбивають відчима Крісті і Кеті, і бабуся-сектантка забирає дівчат до себе. Далі нам показують, що їх знайомлять з якимось дядькою, якого називають їхнім вчителем. Вже тут можна задати питання, хто тримає камеру. Але нехай це хтось із сектантів. Цей вчитель розповідає, що дівчата будуть вчитися взаємодіяти з Тобі. І каже, що є ще одна особлива дівчинка, яка схожа на них. І Тобі її приведе. Нас переносять в те ж місто, але в 2013 рік. Нас знайомлять з новими персонажами. А саме Ліло, маленька дівчинка, її батько Райан, її мама Емілі, її дядько Майкл і подруга сім'ї Скайлер. Майкл приїздить до них трохи пожити, бо він порвав зі своєю дівчиною. А Скайлер з ними постійно тусить, бо вона просто полюбляє з ними весь час тусити. Райан жартує над вусами свого брата, але вони скоріше нагадують «When I met you in the summer». А Емілі не дуже вдоволена тим, що Майкл приїздить до них. А в цей час Майкл... Його купа... Давай, розбивай все, ми ж мільйонери, ми ж ще купимо! Вони всі спілкуються і прикрашають ялинку до Різдва. До речі, Скайлер мені чимось схоже на Ембер Хьорд, але добре, що це не вона. А ще Майкл прикрашає будинок ось такими фігурками двох оленів з рогами. Двоє хлопчиків, штиряться. Ми толерантні. Ну, насправді, в північних оленях самки теж носять роги, тому все нормально. Коротше, під час прикрашення вони знаходять коробку з касетами і старою камерою. Вони вмикають камеру. Виглядає все досить аутентичненько. Хоча Райан і починає бачити дефекти в зйомці. Особливо якусь дивну форму посеред кімнати. А коли він в це заходить, то зі звуком відбувається це. У мене голос був ніби під водою. Ох, і пощастило тобі, що нам не видно, чи в навушниках ти чи ні, бо я вже... Коротше, Райан заліпає в цю аномалію. Хоча ті, хто хоч трохи грав у сталкера, знають, що туди просто треба кинути болт. Ну, нехай, згоден. Жарт – гівно. Я займуся сексом. З тобою. Ау, боже. Сука, дебіл, бля. На наступний день вони розбирають цю камеру і бачать, що хтось дуже сильно її прокачав. Причепив додаткову оптику, ну і інші модифікації. Хоча особливо мені цікаво, нащо вони туди запхнули цю підсвітку. Це ж не ігровий ПК, цього ніхто не побачить. Райан знову ходить з камерою і чує, як донька з кимось розмовляє.
Виявляється, вона спілкується з уявним другом. Ой, ми вже таке чули, і ми знаємо, чим це закінчується. Мені особливо здається, якщо моя дитина колись до мене прийде і скаже: «Тато, в мене уявний друг», то я буду цьому другу пред'являти. «Тату, тату, у мене уявний друг». «Добре, добре. А можеш поки піти пограти, а я познайомлюся і поспілкуюся з твоїм другом?» «Угу. Та-да. Па-па». Значить, слухай сюди. Якщо в моєму домі поворухнеться хоч один предмет, я покличу братів Вінчестерів, Біла Мюрея і Геральда із Рівії. Але з мого будинку я через тебе не поїду. Ти мене зрозумів?» Вечір. Всі дівчата кудись поїхали, а пацани нажираються особливого шоколаду і залипають в Санта-Клаусу. І вирішують подивитися касети, які були в коробці з камерою. Виявляється, це касети з дитинства Крісті і Кеті. Коротше, там записана третя частина фільму. До речі, є питання щодо переміщення цих касет. Вони спочатку були у Кеті. Вона їх віднесла до Крісті в новий будинок. Потім їх вкрали. Ці касети ми бачили у божевільної бабці, яка була в попередній частині. А тепер ці касети у них. Що за нахер? Навіщо переміщення цих касет? Це ж не прокляті касети, як у фільмі «Дзвінок». Навіщо взагалі сектанти тримають ці касети? Вони дивляться секс героїв однієї з попередніх частин під час землетрусу. Далі вони потрапляють на касету, де Крісті вчать всіляким штучкам з Тобі. До речі, мене все ще дивує те, що в перших частинах фільму нам казали, що Крісті і Кеті нічого не пам'ятають. Але тут вони вже досить дорослі діти. Дехто з моїх знайомих в цьому віці вже кидав курити. Коротше, Крісті на відео починає щось описувати. І виявляється, що описує вона кімнату Ліло. Дівчинки з цього часу. Потім Крісті напружується і нам показують скрімер і перебій світла. Вони чують якийсь звук і бачать ту саму аномалію, що була раніше. А ще Майкл лякає Райана. Наступний день. Дівчата приїздять і готують печиво. І пацани розповідають про те, що чули напередодні. Вечір. Батьки кудись їдуть і залишають дитину на Майкла і їхню подругу Скайлер. Вони трохи фліртують, і Майкл біжить за вином. Скайлер ходить і перед камерою пролітає щось. А Скайлер чує звуки. До речі, ця камера знімає так, наче вона створена для кліпів Вікенда. Я так хрещатик люблю! Скайлер лякає Майкл. Вони вирішують перевірити, що шумить в кущах, і вмикають нічне бачення. Вочевидь, творці фільму хотіли спочатку зробити звичайний ліхтар на камері. Але передумали, бо нічне бачення виглядає більш моторошно, тому вирішили його залишити. Ти спитаєш, а як я це зрозумів? Відповідаю, тут вона жмуриться. Нічне бачення не працює за рахунок ліхтаря, що просто світить. Бо тоді нема сенсу в нічному баченні взагалі. Нічне бачення працює за рахунок інфрачервоного світла, яке люди еволюційним шляхом не бачать. Тому якщо Скайлер бачить інфрачервоне світло і жмуриться від нього, то вона або змія, або кажан. Ну або творці фільму просто вирішили не брати кадр, де вона не прикриває очі. Коротше, на фоні хитається гойдалка, вони чують звуки, а в воді бачать якусь хрінь, що улітає в кущі. А в кущах бачать аномалію і зустрічають Ліло. На наступний день вони розповідають батькам про те, що бачили, і знаходять в кущах ямку з чотками хрестом. Тато намагається з донькою про це поговорити, але та йому нічого не розповідає. Вночі він читає про спіритичну фотографію і чує, як Ліло розмовляє з дзеркалом. А точніше, вона каже: «Ірем Ававер». І в неї на руках кров. А ще дзеркало саме тріскається. Я вже в сотий раз повторюю, що в цих фільмах батькам слід іноді проявляти трохи уваги до своєї дитини. Як мінімум, коли вона вночі сидить перед дзеркалом, після цього слід, ну я не знаю, поговорити зі спеціалістом. Хоча би в плані профілактики. На наступний день Райан передивляється відео і вирішує запустити задом наперед те, що казала донька біля дзеркала. І виявляється, що вона задом наперед казала... Далі вони знаходять бетонну плиту з надписами Крісті і Кеті. І стає зрозуміло, що це той самий будинок, який був у третій частині. А чому він виглядає не так, як у третій частині? Бо він згорів у 92-му році, а потім на його місці побудували новий будинок. І хочеться задати нормальне питання, а нащо сектанти палять свої будинки? А відповідь на це питання ми ніколи так і не дізнаємось. Отак. Далі Райан розповідає дружині всю цю історію. Але мама не вірить, і Райан вирішує поставити камеру по будинку. Ніч перша.
12 грудня 2013-го. Біля ліжка Ліло починає вставати щось схоже на Венома. Довго стоїть і будить Малу. Та з ним розмовляє і приходить Скайлер. Вона йде прямо в демона. Я вважаю, що це безкультурщина. От тобі було приємно, якби ти займався або займалася своїми демонськими справами, і крізь вас би ходили якісь люди. Ну, я сумніваюся. Скайлер щось чує, і демон її лякає. Скайлер каже, що їй це все здалося, і уходить. Якщо можеш не спати, не спи. Сон для слабих. Ранок. Тано намагається поговорити з донькою про те, що він бачив на відеозапису. Але Малі грає в планшет. Покупки в Brawl Stars самі себе не зберуть. Але, вочевидь, не приходить обнова, тому вона вирішує розповісти тату, що це вночі її розбудив Тоббі. Після цього Райан переповідає дружині, що бачив на відео, але дружина не особливо цьому вірить. Хоча в нього є відео, яке можна показати. Далі Райан показує Майклу відео, де дівчата вчаться контролювати істоту на ім'я Тоббі, але Майкл каже... Тоббі – класне ім'я для стриптизерки. Демон стриптизерша? Майкл, я таке відео бачив, тому ти мене не здивував. Вони чують якийсь звук і бачать аномалію. Вони заходять в кімнату Ліли. Що-небудь бачиш? Ні, мені теж нічого не видно. Я розумію, хлопці, що вам обом нічого не видно. Але, ну, я ні на що не натякаю, я не вчу вас, як жити. Але в цій камері є нічне бачення. Ввімкніть його і дивіться, скільки влізе. Коротше, на них нападає щось в темряві. Вони падають і, звичайно, будять Лілу. На наступний день вони передивляються це відео і бачать обличчя, яке засняли. І вирішують переставити камеру в коридор. Хоча більшість речей відбувалося саме в кімнаті Лілу. Нащо звідти прибирати камеру? Незрозуміло. Вночі знову видно Венома. Ні, мене не видно. У дівчинки в кімнаті знову щось відбувається. Ліло прокидається і в гостині вириває листочки з Біблії, вмикає газ і хоче підпалити камін. Тепер зрозуміло, чому попередній будинок згорів. Вочевидь, це не перша така дівчинка. Мала не встигає підпалити камін, приходить мама і зупиняє її малу. Відправляє доньку спати і починає залазити в камін. Знаходить листочки з Біблії і демон вмикає в цей час газ. Але мама не дитина, вона одразу просто його вимикає. Хто ти такий? Ми Тоббі. Такий фільм я би глянув. Це в будь-якому разі краще, ніж друга частина Венома. На ранок мама жаліться Скайлер на те, що було вночі. Після цього вони наказують доньці не розмовляти з Тоббі. Потім вони знову передивляються старі касети. Четверта ніч. Вони все ще дивляться касети і бачать, що Крісті знову починає бачити майбутнє. І на цей раз вона описує кімнату і Райана, і Майкла. Тобто вона там бачить те, що відбувається прямо зараз. До них приходить Ліло і чхає. Її батько відносить Ліло назад. На наступний день, коли вони всі передивляються це відео, то помічають, що коли Ліло чхнула, то фразу «будь здорова» сказав не тільки її батько, а й Крісті на записі. Коротше, всі розуміють, що тут відбувається якась хрінь. Пізніше Ліло спочатку зависає під стелою, а потім малює всілякі сатанинські знаки. І батько бачить ці малюнки. І розповідає своїй дружині, що ці символи, щоб відчиняти двері у різні місця і переміщатися в часі. Знаєш, а я от... сумую за тим демоном з першої частини, який не переміщався в просторі і часі, а просто бігав, просто грюкав дверима, просто скидав ключі зі столу. Демони вже не ті. Ввечері Райан з дружиною чують якісь звуки. Це Ліло грає на сопілці. А потім на них нападає щось із темряви. На наступний день вони запрошують до себе священника. Я не знав, що коли скажу цю фразу, але запросити священника – це логічно. Логічніше, ніж звати екстрасенсів хоча б. Також вони спілкуються з донькою, і Ліло каже, що її кудись забере Тоббі. Приходить священник, і вони йому все переповідають. Вони ніби теж використовували цю камеру з тією ж метою. Ну, по-перше, в третій частині була не така камера. По-друге, ви хочете сказати, що цю камеру проапгрейдили саме сектанти? Так нахер їм демони, вони могли б заробляти мільйони. Тим паче я не розумію, навіщо сектанти знімають свої навчання, свої ритуали на камеру. Щоб, ну, на цю апгрейджену камеру, щоб що? Щоб
ну, вияснити, що в них демон є, так вони знають, що в них демон є, вони з ним спілкуються. Також вони показують падре відео зі свого часу і архівні відеозаписи. До речі, тут показують, як дівчата викликають Криваву Мері. А якщо ти уважно дивишся огляди, то пам'ятаєш, що в третій частині Криваву Мері викликали не Крісті і Кеті, а Кеті і один дебілоїд. Логічне питання, а звідки цей кадр? Відповідаю, цей кадр з трейлеру до третьої частини. Але в фінальний монтаж ця сцена не потрапила, тому цього кадру взагалі не має існувати. Священик розповідає їм, що це демон, і що втікти не вийде. І... Що більше уваги демону, то сильніший демон. Не можна вдавати, ніби нічого не відбувається, отче! Також священик знаходить надпис на стіні з ім'ям Хантер. І розмовляє з Ліло. Мастить її святою водою, але та його кусає. А пізніше вони знаходять відео, де показують їхній будинок, але ще до заселення цієї сім'ї. Виявляється, що продали їм будинок саме ці сектанти. Ріелтором, до речі, була Кетті. Ну, мені подобається. Скажіть, а тут тихі сусіди? А як сантехніка, в нормальному стані? Ну, добре. Я беру... Але руку вам тиснути не буду, бо вона у вас вся в крові. І мама вирішує поспати з донькою в одній кімнаті. Не тато, не вони разом, не покласти доньку з собою в одній кімнаті. Виходить, що Райан зсикло. Шоста ніч. Демон збиває камеру. Ще один, давай, ми ж мільйонери. Камеру підбирає Райан і будить дружину і Ліло. Ліло каже... Не бійся, мамусю. І вмикається іграшка Санти. Райан далі ходить по хаті, і Майкл із ним. Далі Райан бачить, що позаду Майкла щось з'являється. Що стій на місці? Слухай, брате, позаду тебе вбивця, який цілиться тобі просто у голову. Позаду тебе. Не рухайся, стій на місці. Скажи, що... Майк, спокійно. Згадай, що казав отець Тодд. Пам'ятай, що казав твій психотерапевт. Страх лише в тебе в голові. Не реагуй на це все. Тікай, брате! Що ти розлігся? Вони чують якісь звуки і знову бояться. І є питання, а ви не хочете світло вімкнути? Бо темно, як у демона в сраці. Хоча б нічне бачення би вімкнули на камері. Коротше, демон на них нападає, а вони ховаються за столом, чомусь думаючи, напевно, що це допоможе. Їх знаходять і вони починають кричати. Наступний день. Пацани йдуть кудись, залишаючи маму з донькою одних вдома. Мама намагається вмовити Ліло піти вниз погратися, але вона каже, що побуде тут. В цей час до них приходить демон. Пс, слухай, в російських школах відмінили дзвінки, щоб навіть діти не чекали перемін. Пізніше Райан вдома показує всім листівку з пошуком Хантера. І тут вже є питання, звідки ця світлина на листівці? Якщо Хантера вкрали в дуже малому віці. Ти можеш сказати Вел, але ж в іншій частині він жив у родині. Я відповім так, і він навіть підпадає під вік, який на цій фотографії. Але в цій сім'ї його звали не Хантер. Тому навряд чи ви писали на листівках це ім'я. А ще нам кажуть, що Хантер народився в один день з Лілою. І не дивлячись на це, він є на записі 92-го року. Тобто малий ще не народився? Сьома ніч. Рухаються іграшки, все трясеться і проривається стіна. Ліло розмовляє з зіркою у стіні і лізе туди. І довго тусить там. Всі з камерою бігають і шукають її по будинку. І знаходять дитину у себе в ліжку. І Ліло каже. Я буду його звільняти, татку. Потім вони збирають речі, хоча мала і прочається. На наступний день Майкл і Скайлер приходять до цього будинку, збирають речі і знаходять тріщини у стіні. І дивні малюнки Ліли. І розуміють, що ці малюнки схожі на демона з книжки. Коротше, головний мотив сектантів. Вони хочуть привести в цей світ демонів, що являються володарами пекла. І для цього їм потрібно два новонароджених під одним місяцем. Тому вони обрали Хантера і Ліло, бо вони народилися в один день. І це пояснення мотивації сектантів повністю анулює все, що було в попередніх частинах. Пояснюю. Якщо їм потрібні просто діти, що народилися в один день, то вони могли б не чекати 20 років. Виходячи з цього, невідомо, навіщо їм потрібні були Крісті і Кеті взагалі. Це виключає зрівняння першу частину і третю частину фільмів. Далі. Вони постійно казали, що їм потрібен первісно хлопчик. Нехай одних з цих дітей має бути хлопчик. Чому тоді вони так довго єлозять того Хантера? Їдьте в будь-який пологовий будинок крупного міста, беріть дві дитини, що народилися в один день, і робіть свій ритуал.
Не обов'язково викаблучуватись і переміщатися в часі для цього. Це відміняє події другої, четвертої і цієї п'ятої частини фільмів. Далі, якщо сектантам потрібні лише дві дитини, навіщо тоді в попередніх частинах нам показували, що є дуже багато пацанів, таких самих, як Хантер? Один з них – це головний герой попередньої частини. І він вже досить дорослий. Невже за весь цей час не знайшлося ні однієї дитини, що народилася з ним в один день? Навіщо взагалі тоді стільки дітей брали в цю програму демонів по обміну? А це відміняє події ще однієї частини франшизи. І з цього виходить, що все, що ми бачили в цих фільмах, не потрібно. Це просто якісь події, які не відносяться до основної цілі секти. І останнє. Наприклад, їм потрібні ці всі події, щоб виконати свій ритуал. Це дуже дивно, але наприклад. Навіщо їм тоді було мучити цю дівчинку? Навіщо їм, щоб вона малювала цей портал? Якщо в попередній частині ми чітко бачили, що в них є просто двері, через які можна переміститися в часі. Вона могла просто зайти в ці двері і все. Тож, як бачиш, одна невдала деталь, і весь сюжет вибухає і йде під три чорти. Тим не менш, йдемо далі. Майкл і Скайлер чують якісь звуки. Бачать відчинені двері і знаходять в кімнату Ліло саму Ліло, що царапає стіну. В мене вдома так киця робить. Тому я думаю, на Ліло теж би спрацювала фраза «А ну що там робиш?» І вона така побігла копати лоток. Пізніше вся ця сімейка знову вдома і у них очі. Він їм пропонує зробити ритуал, щоб знищити демона. Ага, тобто ви хочете сказати, що цей демон один із володарів пекла і, судячи зі світлин, він схожий на Бафомета? І цей священик в окулярах і чотири налякані людини його знищать? Ну-ну. Коротше, вони готуються до ритуалу. Ваша дочка народилася 6 червня у 2005-му. Це шостий день, 6-го місяця, 6-го року. Ну, взагалі, ні. Офіційно 21-ше сторіччя починається в 2001-му році. А останній день 20-го сторіччя – це 31 грудня 2000-го. Тому в цьому фільмі число диявола – 665. Їхній план – це намалювати пастку на підлозі, за допомогою Ліло заманити в пастку демона, і після цього накинути на демона простирадла, що змочені у святій воді. І це має знищити одного з володарів пекла. Всі предмети починають труситися. Ліло показує чорні очі і стає темно. Вони згадують про нічне бачення, славте Господи, і отче помирає. Літають предмети і в пастку потрапляє демон. І після цього на нього накидують простирадла. Коротше, він зникає, але Скайлер блює на Майкла чимось, що його роз'їдає. І Ліло біжить в кімнату. Потім Веном вбиває Райана і мама забігає в портал. Після цього вона з'являється в минулому, її лякають діти, кажуть, що... Ти запізнилась. І тут з'являється Ліло. Все чудесно, мамо. Вони взяли краплинку моєї крові. І це ще раз доводить, що сектанти могли взяти будь-яку дитину, кров цієї дитини, що народилася в один день з Хантером, ще на етапі просто аналізу крові. Якщо їм потрібна, просто краплинка. Коротше, з'являється демон в людському тілі, вбиває маму і забирає Ліло. Це остання частина паранормального явища, на яке ми робимо огляд. І це шикарний фінал для цієї франшизи, бо він перекреслює все, що було до цього. Так, вони тут додали трішки більше спецефектів і показали нам того Тобі. Але це все, що вони показали прикольного. Звідки ця камера ще знімає паранормальне? Хто її апгрейдив? Нащо сектанти знімали все, що вони робили на камеру? Навіщо взагалі цей довгий шлях до воскресіння демона, якщо все можна було зробити ще 20 років тому? І взагалі цих питань настільки багато, що якби я зупинявся на кожному з них, то цей огляд був би довший, ніж сам фільм. Як ми бачимо, франшиза, яка на початку ще в теорії могла когось налякати, перетворилася в фантастичний бойовик, без будь-якої логіки. І це можна було б все пробачити, але ці фільми перестали лякати глядача взагалі після другої частини. Максимум – це декілька поганеньких скримерів за весь фільм. Тим паче, якщо фільм не про подорожі в часі і туди додати Оні, це зазвичай становиться лайном. Дякую тобі за перегляд. Обов'язково став лайк, підписуйся на канал і став колокольчик.
Це дуже мотивує і допомагає розвитку каналу. Якщо ти натиснув колокольчик і боїшся пропустити свіженький відос, ось тут Instagram, ось тут TikTok, там я завжди роблю анонси нових випусків. Також, отут є QR-код, в закріпленому коментарі є посилання, там ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиками. 50% я відправляю на ЗСУ, 50% йде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я. Білі джін. Та-ра-та-ра-та-ра-та. Та-ра-та. Та-ра-та. Та-ра-та.